Перше про інцидент Олена Кибалка дізналася від дітей. Вчора близько обіду діти повідомили нас, що в річці плаває дуже велика кількість риби. А словами Олени Кибалки, це вже не перший випадок масової гибелі риби на річці Плоскі. Люди говорять, сусіди, що це вже не перший раз, що дохне риба. І ще більше кількості було. Риба гине від забруднення і від нестачі кисню. Дослідження зразки мертвої риби є обов'язковою нормою, аби запобігти епідемії, розповідає голова обласної організації Всеукраїнського товариства охорони природи Юрій Різніков. Річка є річка, вода є вода, і там завжди йдуть процеси, процеси природні і процеси, визвані техногенними проблемами. Міліють річки, менше стає води. А сонця стає більше, вода прогрівається місцями до самого дна, і це ясно, що викликає якісь процеси. Повідомлення про загиблі риби на річці Плоска до Держекоінспекції надійшло вчора, розповідає начальник відділу зв'язків із громадськістю та ЗМІ Державної екологічної інспекції у Хмельницькій області Наталя Солгуб. Вчора на адресу інспекції надійшло повідомлення від управління з питань екології та благоустрою міста Хмельницького про те, що на річці Плоскій є утворення піни, спостерігається, і факт загибелі малька риби. Ймовірна причина загибелі риби через недостатній міст кисню у воді, каже Наталя Солгуб. За результатами візуального спостереження, спостерігається вода в південному бугі жовтуватого кольору, проте як на річці Плоскій вона більш прозора. Але за результатами вимірювання кисню, то на річці Плоскій спостерігається низький рівень вмісту кисню, що, можливо, і стало причиною саме загибелі малька риби. Остаточна причина загибелі риби стане відома після повного дослідження через 5 робочих днів, додає Наталя Сологуб. Андрій Гуменний, Іван Мовчан,